У 2021 році Верховна Рада зареєструвала законопроект, який мав врегулювати обіг медичного канабісу. Його умовно назвали законом для Софійки. Це маленька дівчинка, яка страждає на епілептичні напади. А її мама змушена правдами й неправдами діставати за кордоном конопляне масло, щоб полегшити її страждання, тому що воно справді допомагає. Законопроєкт пропонував дозволити вирощувати медичний канабіс під суворим наглядом держави для тисяч людей, які потребують його так само, як Софійка. При цьому купити канабіс або препарати з нього можна тільки за рецептом лікаря. А вченим законопроєкт мав дозволити досліджувати коноплі та речовини, що входять до їхнього складу. Але Верховна Рада не підтримала проєкт закону, тому медичний канабіс в Україні досі під забороною.